Запобіжний захід Сергій Стерненко продовжує брати Шевченківський райсуд Києва. Активіста підозрюють у вбивстві чоловіка, який на нього напав. Засідання, що перервали ввечері в п'ятницю, стартувало сьогодні у 10-й ранку. І перебіг його відстежує кореспондентка 5-го каналу Ганна Рибалка. Вона на зв'язку зі студією. Аню, вітаю. Чиї свідчення слухали сьогодні? Чи варто розраховувати на рішення суду щодо запобіжного заходу відносно Сергія Стерненка найближчим часом? Тобі слово. Ігоре, наразі не можу сказати, чи сьогодні оголосять все-таки рішення суду щодо обрання запобіжного заходу екс-керівнику Одеського осередку правого сектору Сергію Стерненку. Шосту годину ми відстежуємо власне слухання у Шевченківському райсуді. І масу цього часу захист Сергія Стерненка приділили обставинам, які трапилися 2 роки тому, навесні 2018 року, коли на Стерненка здійснили напад. Власне, йдеться за версією СБУ, яку зараз намагаються спростувати сторона захисту, адвокати Стерненка, а їх 5 присутні на цьому засіданні. Отже, за версією СБУ, тіло Кузнєцова, це нападник, якому Стерненко завдав смертельних ударів, було знайдено його тіло за 100 метрів від місця першої сутички, і слідство вважає, що Стерненко поранив Кузнєцова, наздогнавши його після нападу, бо сам Кузнєцов нібито не міг пробігти 100 метрів після поранення. І от саме в таких діях, в діях, коли за версією слідства, знову ж таки, Стерненко вже не був в стані афекту і мав умисел саме, і тому наздогнав свого нападника і завдав йому смертельних ударів у серце, щоб з'ясувати обставини і що, чи має ця версія слідства право на життя. Сьогодні її намагалися спростувати адвокати. Для цього вони, як свідок до залу суду, викликали 2 відомих лікарів військових. Також це йдеться про Олександра Ліншевського та Олександра Данилюка. Отже, і вони в суді вони доводять, що власне не міг, що власне нападник міг самостійно пробігти ці 100 метрів навіть після поранення у серце. І давайте детальніше послухаємо про ці вагомі епізоди, які, власне, показують всю суть обвинувачення. Давайте послухаємо в прямій мові. На дані секунду, це можливо взагалі? Я як спитання не можу надати точну експертизу події гормону, але викид адреналіна викликає скорочення серця, збільшується це скорочення периферичного. І воно триває певний час. Скільки точно треба дослідити? Ви в якості свідка викликали прокурора, який не погодив первинний проєкт підозри, так? Який не є вже зараз прокурором у цьому кримінальному провадженні. Власне, після цього друга половина сьогоднішнього засідання була присвячена допиту, верніше, заслухання свідчень свідка. Йдеться про прокурора Генерального офісу Генеральної прокуратури, йдеться про Андрія Радіонова. І ось саме він надав просто гучні такі сенсаційні свідчення про втручання і про політичний тиск як генеральної прокурорки Ірини Венедіктової, так і взагалі говорив на пряме втручання генпрокурора у цю справу. Крім того, відомо, що Андрій Радіонов, його заслухали, також він підтвердив, що відмовився підписувати підозру Сергію Стерненку. Натомість підписати керівництво прокуратури почало давати доручення прокурору Бозову Ляку, обходячи його як керівника групи. І саме в цьому Андрій Радіонов бачає пряме втручання керівництва Офісу Генеральної прокуратури і таким чином вбачає в розслідуванні політичний тиск цього. І цю, власне, заяву сміливу прокурора Генеральної прокуратури, який нині вже не є долученим до слідства у справі Стерненка, заслухали. Сьогодні вона викликала буквально оплески у залі суду. І давайте послухаємо, що говорив сам Андрій Радіонов та як відреагували адвокати сторони захисту на його сенсаційні свідчення. Заздалегідь знаючи, що я старший групи прокурорів, що я маю протилежне думку з цього приводу, тим не менш адресовую людині, яка ще не старша групи прокурорів в процесі,
про що це свідчить? Що вже фактично є втручання в мою діяльність і в мої всупереч ті позиції, які зайняв проводжу. Я в захваті. Просто ми сьогодні побачили, що у нас в країні такі є справжні прокурори. Справжні, чесні, незалежні, які можуть відстоювати свою думку. Вірвалася Венедіктова в це провадження і почала махати шашкою перед тим, як подивитися в документи. Ну, це очевидний тиск, вона сама це визнала, коли написала заяву про відвід як генпрокурор від цього провадження. А власне про політичну упередженість також заявляють постійно адвокати Сергія Стерненка. І щоб не бути голослівними, показують у залі суду відео з різних програм, відео зі ЗМІ, які підтверджують, що і перші особи країни, зокрема і президент, і так само і пані Ірина Венедіктова раніше знали про вручення підозри, про те, що вона точно буде. І сьогодні, і також сьогодні просто вишикувалася черга величезна у депутатів та осіб, які готові взяти на поруки Сергія Стерненка. Йдеться, зокрема, наскільки нам відомо, про 20 або навіть більше народних депутатів. Ми поспілкувалися з кількома депутатами. І також ми побачили в залі суду колишніх бранців Кремля, які також висловили свою підтримку на адресу Сергія Стерненка. Йдеться про Володимира Жемчугова та Володимира Балуха. Станом на зараз це все. Ігоре.